Захисники підозрюваного в організації вбивства корсунського журналіста просять звільнити затриманого з-під варти. Із цим напередодні звернулися до суддів. Однак засідання перенесли через неявку декого з причетних до справи. Віка новини вирішили нагадати про скандальну справу, яка тягнеться ще з часів Революції Гідності. Більше у спомені моїх колег. То закидали зверху могилу каністрами, як будівельному сміття, щоб ховати. Це корсунчани за кілька днів після трагедії демонструють журналістам місце, де знайшли тіло Василя Сергієнка. Медійника викрили з його ж будинку ще на початку квітня 2014-го. Тіло знайшли в лісі за 15 кілометрів від Корсуня. Журналісти і активісти Революції Гідності жорстоко закатували. Ознаки катування однозначні. Близько 10 ножових поранень, які не були летальними. Тобто його не хотіли зразу вбити, зарізати. Це в область нирок, в область потилиці, в область шиї. Вони не були летальними, скоріш за все. За 3 роки слідства затримали імовірних викрадачів і вбивць, також підозрюваного в організації злочину. Останній одразу заявив, до справи непричетний, а його всеукраїнський розшук назвав формальний, бо, мовляв, від слідства не ховався. А чому ви знали про ваш розшук? Ні, не знав. Кажу, проводився обшук у вас за адресою. Ваша честь, я секунду. Ви знали, що до вас приходило з обшуком? Так. Вам повідомили, що ви підозрюєтеся? Так. Але мене підставили. Чому ж ви не з'явилися? Я не рахував це потрібно. Я проживав вдома і з'являвся на роботі, коли мені було потрібно. В даний час моїм підприємством знаходяться орендатори, і я з'являвся тільки при потребі, коли мені треба було з ними з'ясувати якісь відношення. А жив я вдома весь час. Як я міг знаходитись в розшуку, як я жив вдома? Наступного дня після затримання Черкаський суд вже обирав підозрюваному міру запобіжного заходу. Захисник Мельника наполягав у невинуватості і відтак відсутності потреби в обмеженнях. Слідство і прокуратура запевняли, докази є. І єдиним варіантом втримати Мельника в руках правосуддя є тримання його під вартою. Із усієї цієї стопки копій матеріалів кримінального провадження, які надані суду, яким доказом конкретно підтверджується роль Мельника саме як організатора викрадення людини та умисного вбивства, як вбачається із фабули повідомлення про підозру і самого клопотання, Мельник не брав безпосередньої участі в тих чи інших діях, не був безпосередньо ніде присутній. У 2015 році, а саме 11.07.2015 року, організував підпал майна Приходьки, що вказує на те, що в разі обрання йому більш м'якого запобіжного заходу, останній може вчиняти інші кримінальні правопорушення. Та вже за тиждень апеляційний суд пом'якшує міру на домашній арешт. Тоді просто в залі суду під тиском громадськості Мельнику оголошують уже 2-у підозру і знову беруть під варту без права внесення застави. Захисник підозрюваного поклопотав про суд у режимі відеоконференції, бо, мовляв, його захиснику загрожує небезпека. Аби не допустити виходу автозаку з Мельником, активісти забарикадували виїзди з суду. Частина з них запікетувала черкаське СІЗО. Саме тиск громади і палені шини, підозрює захисник затриманого, могли внутрішньо залякати суддів. Після чого ті, на його думку, помилково ще й з плутаниною в датах утримують Мельника під вартою. Поза тим, ще обвинувачення вибудоване алогічно. В 2015 році Мельнику оголосили про підозру лише за епізодом організації замаху на підпал. Згідно тої доказової бази, яку слідство зібрало протягом 2014-2015 років, вони не вважали за можливе підозрювати Мельника у причетності до організації викрадення і вбивства журналіста із Корсуня. Вуаля! Весною 2017 року на тій самій доказовій базі 2014-2015 років його вже підозрюють і у організації вбивства і викрадення журналіста. Це є нонсенс. Рідні ж обвинуваченого підозрюють – затримання його – політичне замовлення. Зокрема, Мельнику закидають роботу начальником охорони одного з черкаських нардепів. Однак той, каже, ніколи в трудових відносинах з обранцем не перебував, лише в дружніх. Для всієї родини, мовляв, затримання Вадима стало ударом. Діти переживають, дружина переживає, дружина була вагітна там і з цими всіма подіями, в неї там стався зрив вагітності. Всі були шоковані, тому що кажуть, що його, він був в розшуку, хтось його там, весь час він був вдома, ми бачились, ніхто його не шукав, не приходив. Політичну складову згадання адвокатам активісти не приховують, адже, на їхню думку, головним підозрюваним у справі взагалі має йти дружній Мельнику нардеп. Але про залякування суддів, мовляв, і не йдеться. Лише пояснюють нагадування їм про закон.
Тому ми робимо все можливе від себе для того, щоб захистити честь нашого побратима Василя Сергієнко, який був убитий ще у 2014 році. Тому такі акції були, є і будуть для того, щоб нагадати їм їх місце і щоб нагадати, що вони обрані суддями якраз для того, щоб виконувати букву закону, а не для чогось іншого. Дружина ж закатованого журналіста рік тому заявляла про навмисне затягування справи. Нині претензій до слідства і прокурорів немає. Тим часом інша потерпіла, мати Сергієнка, попросила проводити засідання без неї. Людині 90 років, у неї переломені дві ноги, вона не ходяча. Як вона буде їздити на засідання? Для неї сісти в машину неможливо, а проїхатись, а тиск високий, 90 років. Тим часом термін обраних запобіжних заходів спливає вже завтра. Тоді ж суд обере й нову міру. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, Віка Новини.